там 20 миль пробігти там з рюкзаком, зброєю, і господи, send me, я готовий. Зробити 10 поступів з 10 і влучитися 10, дайте мені це. Проповзти 150 метрів, замінувати зону, замаскувати міну, відповзти, зірвати це все, ніяких проблем. Пройти курс навігації вночі без ліхтарика, без GPS-а, тільки з рюкзаком, в якому два бліна від штанги, і по болотах, де алігатори питаються, ну, то з'їсти. Це чудово. В вересні місяць, це 2 роки, як я в армії. Моя military occupation specialty, 11 Bravo. 11 Bravo – це піхота, але я зараз снайпер. На даний момент я працюю якось на 2 фронти, бо я знаю декілька інших мов, і мене трошки перетягнули до так називаємої command group. Перша моя освіта вища магістерська в Академії зв'язку Одеській, а друга моя вища в Морському університеті як юрист, загальне право. Після закінчення академії я якимось чином потрапив до лав Служби безпеки України, де служив. Про службу нічого казати не буду, бо самі розумієте, є така штука, як підписка про нерозголошення. Виграв грін-карту з першого разу. Я ніколи не думав про переїзд. У мене все було добре в Україні. У мене була чудова робота. У мене був свій невеличкий бізнес. Навіть після того, як я закінчив службу. Але я так подумав, це щось новеньке. Я зможу побачити трошки більше світу. Чого я пішов до армії? Бо це, на мою думку, це простіший спосіб показати лояльність до країни. Тяжко було потрапити навіть до рекрутерів. Справа в тому, що в мене є травма. Це моя ліва рука, це моя права рука. В мене немає пальця. Так сталося, що я його втратив. Я обійшов 4 рекрутерських центри. І тільки один армієць, бувший хлопець, спецпризначенець, він попрацював зі мною, подивився на мене і спитав, а чи можете тримати гвинтівку? Кажу, звичайно. Він приніс свою гвинтівку, свого трака. Покажи. Я показав. Каже, вау, alright. З моменту підписання контракта до моменту відправки в Basic пройшло півроку. За ці півроку я здобув комерційну ліцензію на керування величезним траком, як тут кажуть, 18-wheelers, 18-колісник. І я об'їздив всю Америку 6 разів. Я був в 44 штатах, я здійснив одну зі своїх мрій. Коли я розпочав своє навчання в школі піхоти, у нас було 60 чоловік на один платун. Платун – це взвод. Деякі вирішили, що вони зробили помилку вже на другий день. Тому що 3 доби, 70 копійками часів вам не дають спати. Перші вони називаються Альські 72. Це не тяжко, якщо в тебе є хребет, це не тяжко, якщо в тебе є якась ціль, і це не тяжко, якщо ти любиш випробування і ти можеш подолати виснаження. Для новітньої молоді це буде тяжко, бо ти не маєш змоги користуватися ні мобільним телефоном, в тебе немає ніяких цивільних речей. Єдина цивільна річ, яка в мене була, це був мій годинник, і маленька стрічка в кольорах українського флагу. В Basic, коли ви йдете в ваше навчання, коли проходить, вам дають десь 8 хвилин на поїзді. Час починається, коли ви зайшли в столову. 8 хвилин. Тобто ви повинні закидати в себе все, і не дай вам Боже, щось пронести з собою до вашої казарми. Ви бачили відео, коли дорослі кричать. Вони кричать, як на віженні. Вони дуже злі. Але коли треба щось розповісти, описати, він витерпить у тебе свій вільний час. Він не піде спати, поки тобі не
доведе те, що треба. Якщо в полях, якщо ви на місці, якщо ви в деплойменті, якщо ви на війні, ви з вашими сержантами, офіцерами і всіми-всіми хлопцями, ви живете однаково. Ви спите в одній калюжі, коли сержант такий лежить, так, 2 метрів від тебе, кричить: «Алекс, іди сюди!» Ти кажеш: «Що таке?» «Просто йди сюди, ляску в мене, бо я вмираю, я замерзаю». Якось, будучи на стрільбах, один з хлопців спитав у дрил-сержанта: «Дерев сержанти, а що станеться, коли ми закінчимо бейсік і попадемо в свій юніт?» Дерев сержант на нього подивився: «Гарне питання, Private. Коли ви попадете в свої юніти, вам віддадуть ваше життя. Пауза частково». Тобто, з того моменту, як ти потрапляєш до ресепшену та бейсіка, в тебе немає особистості. З того моменту, як ти закінчив і прилетів до свого юніту, в тебе вже є і життя, і сім'я, і ти можеш і родину туди привезти. Якщо в тебе є жінка, або чоловік, або собака, вам будуть платити гроші на те, щоб ви знімали будиночок, квартиру, ви можете купити його в кредити, в армія буде за це платити. Ти забезпечений всім, твоя сім'я забезпечена страховкою. Трак-драйвер, якщо він працює на компанії, якщо він не дятел, якщо він не спізнюється, пейчек за місяць може бути 6, може бути 8 тисяч доларів. В армії пейчек в тебе буде, якщо ти рядовий, це буде десь з бонусами деякими, десь 2 тисячі доларів. Але тебе годують, а піхота взагалі, вона це професійні бомжі. Професійний бомж може спати, може жити, виживати де завгодно, що завгодно, їсти, починаючи з комах, кінчаючи алігатором. Нема питань. Я стою в Волмарті і я купив собі щось поїсти, там щось, гарбуза купив, там дещо молока купив, кави. Коло мене стоїть такого похилого віку чоловік і каже: «Хлопче, я за тебе заплачу». Я кажу: «Ні, я маю гроші, все добре, я заплачу». Він дивиться на мене, на мій ранг: «Ти спеціаліст, в тебе немає грошей. Звідки тебе гроші?» Вас можуть пригостити в кав'ярні безплатною кавою або заплатити за вашу їжу люди. Вони вам завжди кажуть: «Thank you for your service», «Дякую за вашу службу». Вони багато людей служили, а багато людей похилого віку служили. Вони знають, з чим приходиться стикатися молодому чоловіку, котрий йде в армію, котрий віддає своє життя, бо ти дійсно його віддаєш, ти вже не володар собі, ти не можеш піти кудись. Розумієте, людина, котра послужила десь, котра відчула на собі, що таке життя за межами зони комфорту, життя на межі смерті і життя, прошу вибачення за тавтологію, вона не буде той, якою вона була до того моменту, вона трошки міняється. І ти завжди хочеш відчути ті емоції і побачити тих людей, котрі будуть захищати твою спину, як тут кажуть: «I got your back». Мене часто питають, звідки я прикладаю багато зусиль, щоб Україну виставити в дуже доброму світі. Я багато спорядження ношу українського, бо я як професіонал, я маю своє спорядження, навіть якщо армія видає мені те, що я маю мати. Я відправляв якісь шмотки, якусь снарягу до України. Друзі часто питають, як, що. Я почав той блог для себе і для них, а вже потім воно перейшло в трошки щось більше. Бо коли я дивлюся на ту пропагандистську машину, яка працює в Запоребрику, коли я бачу ту всю погань і ту всю лють, яка виплескується на Україну, на Америку, на Європу, з тих країн, які ближче до Північної Кореї, чим до цивілізованих країн. Мені дуже тяжко і дуже боляче, і дуже тяжко себе стримувати, щоб не робити якісь і не писати, і не говорити дурниці, бо не оцінять. Але
якась контрпропаганда повинна бути, бо інакше все, що потрібно, щоб зло могло, то щоб добрі люди нічого не робили.